Добрий день, шановні депутати, шановна президія. На сьогоднішній день розвиток дошкільної освіти залишається одним з пріоритетних напрямків державної політики у галузі освіти, освітня та виховна діяльність закладів дошкільної освіти, структурних дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти та територіальної громади, спрямована на реалізацію основних завдань дошкільної освіти. Для задоволення потреб в отриманні дошкільної освіти в територіальній громаді функціонує 7 закладів дошкільної освіти та 6 структурних дошкільних підрозділів закладів загальної освіти, в яких виховується 1110 дітей віком від 2 до 7 років. Дошкільною освітою в громаді охоплено 73% дітей дошкільного віку. У закладах дошкільної освіти та структурних дошкільних підрозділах функціонує 54 групи, зокрема 40 груп у місті, в яких виховується 878 дітей, та 14 груп у сільських населених пунктах, в яких виховується 232 дитини. Середній показник чисельності дітей у закладах дошкільної освіти громади з розрахунку на 100 місць у поточному році становить 104 дитини, що свідчить про відсутність у них вільних місць. Усі заклади дошкільної освіти територіальні громади працюють у п'ятиденному робочому тижні. Загалом організація діяльності закладів дошкільної освіти у 2020-2021 навчальному році залежала від епідемічної ситуації, так відповідно до рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки Долинської міської ради з 26 лютого до 1 квітня у закладах дошкільної освіти було призупинено освітній процес. Також у вересні та лютому 2021 року з метою запобігання поширення гострої респіраторної хвороби було повністю призупинено роботу закладів дошкільної освіти. Якщо коротко, то щоб було багато досить такої інформаційної довідки, то на сьогоднішній день ведеться така потужна робота і для збільшення кількості місць, тобто вже ухвалені рішення цьогоріч і про відкриття у серпні додаткових груп закладу дошкільного освіту у Княжолуцькому ліцеї. Також здійснюється контроль за харчуваннями. Крім того, було на попередніх сесіях закріплені території обслуговування для усіх закладів дошкільної освіти. І на сьогоднішній день впроваджується активно створення електронної черги для всіх закладів дошкільної освіти по всій територіальній громаді. Тобто робота ведеться ефективно по всіх напрямках, і я думаю, що в найближчий час ми зможемо запустити і електронну чергу по всіх закладах дошкільної освіти і збільшити відсоток наповненості, щоб фактично більший показник охопленості бажаючих були, щоб були допущені до закладів дошкільної освіти. Дякую, Петро Малянович. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Довідку всі бачили, читали. Якщо немає запитань, тоді в обговоренні хто бажає взяти участь. Проблемні питання, які були, звернення, всі реагували. Я дякую за роботу відділу освіти. Працювати є над чим, і, звичайно, ще буде, і питання багато невирішених, але нормально працює нове керівництво, і я надіюся, що всі питання ми вирішимо з часом. Якщо немає зауважень, пропозицій до проєкту рішення, беремо до уваги інформацію. Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення про організацію роботи закладів дошкільної освіти Долинської територіальної громади? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Віктор Іванович? За. Дякую. Хто утримався? Одноголосно. Дякую.